Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто слухає Українське радіо «Дніпро». В ефірі програма «Тема дня». В студії ведуча Раїса Басова. З 18 жовтня Дніпропетровська область перейшла до червоної зони епідеміологічної небезпеки. На території регіону діють найжорсткіші карантинні обмеження. Це є значним поштовхом до переведення деяких працівників на віддалений режим роботи – дистанційний. В Україні законодавчо унормували цю сферу, зокрема розділивши поняття дистанційної і надомної роботи, затвердивши їхні правила та особливості правовідносин віддалених працівників із роботодавцем. Як офіційно перейти на дистанційну форму роботи під час карантину, зараз говоримо на Українському радіо «Дніпро». Гостя нашої студії – заступниця начальника управління, начальниця відділу з питань додержання законодавства про працю у Дніпровському регіоні, головного управління Держпраці у Дніпропетровській області Ірина Біланинець. Вітаю вас, пані Ірино. Вітаю, доброго дня. Тож, розкажіть про особливості дистанційної роботи, що взагалі собою представляє дистанційна робота? Перш за все, необхідно зазначити, в зв'язку з чим переведення багатьох роботодавців наразі на дистанційну роботу переходять. В зв'язку з COVID, законом України про внесення змін до законодавчих актів, спрямованих насамперед на забезпечення додаткових соціальних та економічних гарантій в зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби COVID, від 30 березня ще 2020 року вступив в дію закон 540. Саме цим законом визначено, він регламентує гнучкі форми організації праці та дистанційну роботу працівників. Оскільки для оптимізації праці працівників, процесу праці, належному поєднанню сімейних та посадових обов'язків внесені певні зміни. Дистанційна робота. Що таке дистанційна робота? Дистанційна, вона це і є надомна робота. Дистанційна, надомна. Є ще гнучкий графік роботи. Є певна різниця між цими поняттями. Дистанційна, надомна робота – це така форма організації праці, коли робота виконується працівником не за місцем підприємства, де працює працівник. За вибором працівника, це ці питання обговорюються з роботодавцем, працівник може виконувати роботу за місцем проживання або ж визначеним у заяві до роботодавця, де він бажає виконувати дистанційно свої посадові обов'язки, але поза межами приміщення роботодавця. Тобто при дистанційній надомній роботі працівник не підпорядковується правилам внутрішнього трудового розпорядку підприємства. Працівник сам визначає, коли, в який час йому виконувати свої посадові обов'язки і звітує своєму роботодавцеві. Всі умови щодо праці та виконання роботи, звітування визначаються у додатках до колективного договору. Що стосується гнучкого графіку роботи? Гнучкий графік роботи – це форма організації праці, якою допускається встановлення режиму роботи, що є відмінним від визначеного на підприємстві. Тобто це може бути щотижнева, обліковий період, два тижні, місяць тощо. Норми тривалості робочого часу змінюються і визначаються це також наказом по підприємству. Тобто окремий працівник чи група працівників можуть працювати за індивідуальним графіком. Це не є надомна робота, це індивідуальні графіки. Тобто вони є компромісом за особливими графіками. Гнучкий режим роботи – це альтернатива ненормованому робочому часу. Тобто працівник працює, він знаходиться на робочому місці, але за певним окремим графіком. В цьому різниця. Тобто, яким чином визначається робочий час при дистанційній роботі працівників? Дистанційна робота – це працівник виконує роботу там, де він визначає, вдома чи в інших певних місцевості, там, де буде зазначено в наказі на підставі його заяви. А гнучкий графік – працівник приходить на робоче місце, але за певним індивідуальним графіком. Наприклад, людина хоче працювати 2 дні на тиждень, так?
Це певний графік, він приходить, виконує свої посадові обов'язки, відповідно пропорційно отримує заробітну плату. Що стосується дистанційної роботи, то при дистанційній роботі правила внутрішнього трудового розпорядку на працівників не поширюються, якщо інше не передбачено трудовим договором, і працівники працюють дистанційно, розподіляють свій робочий час самостійно. Але тривалість при цьому не повинна перевищувати 40 годин на тиждень, як при звичайному режимі. Тобто працівники працюють, вони виконують свої обов'язки, а яким чином звітувати і на якій формі оплати праці, це буде відрядна форма чи почасова, це все визначається між роботодавцем і працівником. Яка оплата праці працівників при умові дистанційної роботи? Чи зберігаються гарантії? Так, дистанційна робота передбачає оплати праці в повному обсязі. Вона взагалі не відрізняється від звичайного режиму роботи. Тобто оплата праці, працівник виконує роботу, отримує заробітну плату два рази на місяць, як передбачено статтею 115 Кодексу законів про працю. І стаття 22 закону про оплати праці, вона забороняє роботодавцю в односторонньому порядку змінювати організацію праці в односторонньому порядку та приймати рішення з питання оплати праці, які погіршують становище працівників з питання оплати праці. Тому роботодавець не має права в односторонньому порядку зменшувати розмір заробітної плати в зв'язку з переходом працівника на дистанційну роботу. Це буде незаконно. Українське радіо Дніпро має опитування мешканців міста щодо дистанційної роботи. Я за дістанційну роботу. Тому що так зручніше, можна не виходити, карантин, економимо на проїзді, так дуже зручно. У нас красна зона, і прийшлось знаходитися в дистанціонці. Тобто роботодавець предложив знаходитися вдома, працювати. По поводу работы дома это хорошо, но немножко есть свои за и против, потому что есть дети, есть какие-то другие обязанности. Дома немножко нет той атмосферы, того контингента, тех отношений, которые на работе. Можно было бы очень хорошо сделать более качественно и продуктивно в офисе. За ним все равно будущее, за дистанционкой, поэтому, по сути, надо к этому привыкать и нужно понимать, что это нас ждет в будущем. Я против дистанційної, бо у мене робота така специфічна, що я не можу із дому працювати, тільки на робочому місці. І до того ж, вдома ти так не сконцентруєшся, бо домашня встановка, робота є робота. Ти більш зосереджений на роботі. Не тратиш час на дорогу, можеш там поки п'єш каву, почитати книжечку вдома там і все, і працюєш потихеньку. Це було опитування мешканців Дніпра щодо дистанційної роботи. Бачите, хто за, хто проти, кому зручно, кому незручно. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, як офіційно перейти на дистанційну форму роботи під час карантину? Перехід на дистанційну роботу – це взагалі зміна істотних умов праці, так? Тобто, відповідно до статті 32 Кодексу законів про працю, необхідно попередити працівника про зміну, тобто режим роботи праці, якщо це за ініціативи роботодавця, що все підприємство, всі працівники переходять на дистанційну роботу. Роботодавець хвилюється, чи певні умови визначені з профспілкою, можливо, підприємства – прийняли рішення загалом з трудовим колективом на перехід на дистанційну роботу. Якщо працівник сам бажає перейти, тобто він пише заяву, наприклад, прошу перевести мене на дистанційну роботу в зв'язку з упередженням захворювання, можливо, людина хвилюється і бажає перейти на дистанційну, пише заяву, з якого числа, і визначає з роботодавцем, коли зручно, оформлюється наказом по підприємству і переходить працівник на дистанційну роботу без попередження за 2 місяці. Тобто за бажанням працівника 2 місяці вже витримувати не потрібно буде. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Як офіційно перейти на дистанційну форму роботи під час карантину? Зараз говоримо на Українському радіо «Дніпро». Гостя нашої студії – заступниця начальника управління, начальниця відділу з питань додержання законодавства про працю у Дніпровському регіоні, головного управління Держпраці у Дніпропетровській області Ірина Білянинець.
Область у нас в червоній зоні, школи не працюють, працюють тільки перші, четверті класи і дитячі садочки. Якщо, наприклад, мамі або татові потрібно бути вдома з дитиною, як це питання вирішується з роботодавцем? Наразі більшість шкіл, так, моя дитина також вдома, це канікули. Наразі вони повинні бути пізніше, але запроваджено в зв'язку з червоною зоною на певний період раніше. Всі питання щодо переходу на дистанційну роботу вирішуються між працівником та роботодавцем. Пишеться заява і переходить працівник на дистанційну роботу, нема питань. Крім того, взагалі при кількості звернень, які до нас працівники звертаються з певними проблемами, з певними порушеннями, можливо, роботодавців відносно них, то щодо питання дистанційної роботи взагалі навіть не було жодного питання. Я не пам'ятаю, щоб хтось скаржився, що він бажав перейти на дистанційну, але роботодавець відмовляється. Як часто взагалі порушується закон про працю, як часто ви їх виявляєте? Законодавство про працю, воно дуже об'ємне. Це і кодекс законів про працю, це і закон про відпустки, про оплату праці, і певні інструкції. Тому відсоток, мабуть, складає процентів 98. На кожному практично підприємстві є порушення, і це і мінімальні гарантії, це і невиплата в повному обсязі заробітної плати, індексації, в повному обсязі за відпрацювання в нічні години і таке інше. Це і неоформлені працівники. А зараз під час карантину, під час червоної зони в Дніпропетровській області, з якими проблемами більше звертаються мешканці? Наразі люди хвилюються, дуже великий відсоток хвилюється за те, що роботодавці роз'яснювальну роботу масштабно проводять щодо вакцинації. Так, люди хвилюються, що, можливо, деякі роботодавці погрошують звільненням в зв'язку з відмовою вакцинуватися. Так, ми проводимо роз'яснювальну роботу серед роботодавців і є певні успіхи в цьому, що не маємо права звільняти працівників в зв'язку з відмовою від вакцинації. Але для упередження поширення коронавірусної хвороби, то, звісно, кожен повинен сумлінно поставитися до цього питання та, відповідно, вакцинуватися для збереження свого здоров'я та оточуючих. Це наразі таке хвилююче питання. Потім, звичайні, як завжди, звернення щодо комусь щось недорахували, можливо, хтось звільнився, не в повному обсязі щось нарахували, можливо, компенсацію за відпустку чи таке інше. Яким чином до вас можна звернутися в телефонному режимі чи через соцмережі? В зв'язку з карантинними заходами, так, в Держпраці також наразі прийом заборонено, оскільки для упередження поширення хвороби. Але є така система, як інтерактивний інспектор. Так, в онлайн-режимі кожен інспектор консультує на всі питання, кожен, хто має бажання, звертається, проводяться консультації. На головному сайті нашої установи Головне управління Держпраці у Дніпропетровській області зазначені часи, коли можливо звертатися, коли телефонувати, яка офіційна поштова скринька. Наразі більшість, хто бажає якісь певні свої побажання чи питання викласти, то звертаються в електронному вигляді. Є також скринька. Можна звернутися, написати листа, кинути в скриньку через пошту. Можна приїхати, в нас є скринька для відвідувачів, написати заяву, є зразки, опустити свою заяву, і вона буде розглянута у сроки, визначені законодавством. А чи є якісь статистичні дані, які професії зараз більше переходять на дистанційну роботу? Статистики такої, на жаль, немає, вона відсутня, але з огляду на певні звернення працівників, то це більше інформаційні технології, так? Те, що можливо визначити, те, що не передбачає присутності працівника, так? Наприклад, якщо це виробництво, то неможливо бути дистанційно, так, виробництво цукерок чи там м'ясних виробів чи ще чого-небудь. Тому, а всі інформаційні технології, можливо, бухгалтерський облік, всі професії, які пов'язані з документообігом, то вони більш процент, які переходять на дистанційну роботу. Наразі хочеться підвести підсумок щодо виконання дистанційної роботи. Тобто, дистанційна робота не тягне за собою будь-яких обмежень обсягу трудових прав працівників. При дистанційній роботі працівники розподіляють робочий час на свій розсуд,
на них не поширюються правила внутрішнього трудового розпорядку. При цьому тривалість робочого часу, передбачених статтею 50 та 51 Кодексу законів про працю, не повинна перевищувати. За цими нормами повинен слідкувати роботодавець. Так, повинен проводити облік обов'язково відпрацьованих годин працівника. Загальна тривалість не може перевищувати, як тільки що було мною зазначено, але роботодавцю необхідно забезпечувати облік виконаної роботи з використанням будь-яких методів обліку. Тобто сторони дійдуть згоди, тобто роботодавець та працівник. При проведенні оплати за виконану роботу необхідно дотримуватися вимог статті 115, тобто не повинні порушуватися строки виплати заробітної плати. Та також тривалість робочого часу всіх, назовімо їх так, дистанційників не може перевищувати норм 40 годин на тиждень. Це може бути менше за бажанням працівника, згідно заяви, але не більше 40 годин, як визначено на загальній системі праці. Що хочеться ще сказати? Кожен працівник, який бажає перейти на дистанційну роботу, він повинен знати, що він самостійно обирає місце для виконання роботи, не містить особливих вимог. Також кожен повинен знати, що на дистанційників в повній мірі поширюється законодавство про працю з урахуванням специфіки підприємства, особливостей дистанційного режиму роботи, які обумовлюються у трудовому договорі. Крім того, наразі визначені типові форми трудового договору переходу на дистанційну роботу, якими також може скористатися роботодавець та працівник для визначення всіх-всіх питань, які турбують роботодавця і працівника. Також при запровадженні дистанційної роботи посаду та зарплату роботодавці повинні зберігати. Варто зауважити, що дія Кодексу законів про працю на період карантину не скасована, тобто виконувати все необхідно, незважаючи на те, що людина працює, де визначено згідно наказом його робоче місце. Також мають бути обумовлені умови, що визначають взаємні обов'язки сторін. Тобто сторони трудового договору мають самостійно домовитися щодо системи оплати праці, це буде почасова чи відрядна, строки виконання робіт, способи контролю за виконанням. Так, роботодавець повинен контролювати, що виконує дома роботи. Можливо, працівник дома читає книжки, так не виконує. Тобто контроль повинен бути для того, щоб відображати кількість годин відпрацьованих, норму праці. Для цього необхідно це все визначати у трудовому договорі. Способи контролю виконання роботи, питання охорони праці, відповідальність сторін за виконання роботи, це все визначається у трудовому договорі. І ще такий бонус дистанційної роботи – це статтею 125 Кодексу законів про працю передбачено, що працівники, які використовують свої інструменти для потреб підприємства, так, вони працюють вдома чи в визначеному місці для потреб підприємства, установи, організації. Тобто вони мають право на одержання компенсації за їх зношення, так, наприклад, амортизацію тими речами, якими користуються для того, щоб виконувати посадові обов'язки, але користується не якимись певними засобами підприємства, а своїми особистими. Тобто розмір і порядок цієї виплати компенсації також визначаються роботодавцем за погодження з працівником. Також можна домовитися про компенсацію витрат за використання електроенергії, води в зв'язку з обслуговуванням обладнання, яким працівник використовує для того, щоб виконати свої посадові обов'язки, перебуваючи на дистанційній роботі. Це також повинні знати працівники, обговорювати з своїми роботодавцями і якісно виконувати свої посадові обов'язки, незважаючи на пандемію, незважаючи на дистанційну роботу. Можливо, є кому більше подобається, кому не подобається на дистанційній. Тому кожен має свій вибір, кожен має своє право на виконання певних посадових своїх обов'язків, які може визначати своїм роботодавцем. Я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час і завітали до нас. Нагадаю, що сьогодні ми говорили, як офіційно перейти на дистанційну форму роботи під час карантину. Гостею нашої студії була заступниця начальника управління, начальниця відділу з питань додержання законодавства про працю у Дніпровському регіоні, головного управління Держпраці у Дніпропетровській області Ірина Біланинець. Це була програма «Тема дня». В студії працювала ведуча Раїса Басова, режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. На все добре. Залишайтеся на хвилі Радіо Дніпро.
Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».